місцеві вибори на Волині 2015 року, очевидно, ознаменувалися кількома характеристиками, які були характерні в цілому для України, так і для Волині, зокрема. Що стосувалося безпосередньо дня виборів, то ми і не оминули випадків чорного піару. Напрочуд гарячою такою спекотною виявилася кампанія в місті Володимирі-Волинському. Тут ми бачили досить такі цікаві, десь креативні підходи, які говорили про те, що очевидно мало місце боротьба двох команд. Посилалися смс-повідомлення через оператори «Київстар», якісь номери незрозумілі, де було гасло «Змінимо старого на юнака». Ну, юнак – це, очевидно, прізвище одного із кандидатів, який кандидував на цьому окрузі і фактично пробував свої сили стати міським головою. Значить, були подібні ситуації в Ковелі. Ми зафіксували, коли кандидат на посаду ковельського міського голови Печенюк Микола оприлюднював інформацію про те, що в місті Ковелі невідомі зранку розповсюдили листівки антиагітаційного характеру щодо Печенюка Миколи, тобто сам на себе. Хочеш в місті бардака, вибери Печенюка. На жаль, довелося свідчити, і всі ви, певно, були поінформовані з різних джерел про факти намагання винести виборчі бюлетені за межі дільничної виборчої комісії. Два таких факти було зафіксовано і в місті Луцьку, і в місті Ковелі. В 15:25 було зафіксовано ще таку ситуацію, коли кандидат у депутати до Колківської селищної ради Миневицького району вирішив підвести комісію, яка своїм автомобілем, яка здійснювала голосування на дому. Ледве не до бійки дійшло, а на одній з дільниць, знову ж таки в Володимирі-Волинському, коли два кандидати десь якось на високих тонах порозмовляли один з одним. Ну, там все обійшлося мирно, зрештою, в кінці. Коли ми аналізуємо цей день, на жаль, доводиться констатувати ще такий, мабуть, факт. Очевидно, він прикрий для більшості і громадських активістів, і політиків, які демократично налаштовані, що, на жаль, на Волині не відбулося боротьби ідей під час виборів до місцевих рад. На жаль, гречка, вона виявилася набагато більш потужним чинником.